4 православні церковні громади на Харківщині перейшли з Української православної церкви, тієї, яка разом з Московським патріархатом, до Помісної православної церкви України, тієї самої, яка отримала Томос. Це тема дня на каналі ЮА Харків. Я Валерія Гицько. Жестовою мовою перекладає Моніка Соробей. Гість студії сьогодні – архієрей Харківської єпархії Православної церкви України, єпископ Харківський і Богодухівський Владико Митрофан. Вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Закон, в якому прописана процедура переходу і державної реєстрації релігійних громад, набув чинності 31 січня. І вже наступного дня про перехід з Української православної церкви Московського патріархату до ПЦУ Православної церкви України оголосила перша громада, за неї і друга. Обидві у Богодухівському районі. Про це, зокрема, повідомляв сайт Харківської єпархії Православної церкви України. Туди одразу після переходу з'їздила моя колега Юлія Губська. Давайте подивимося її сюжет. Все це ми робили самі. Ми підемо у церкву, придивляємось, як там, що. Ніна Тищенко мешкає у селі Дмитрівка. Храм тут селяни облаштували власноруч. За документами служили тут священники Московського патріархату. Приїздили по кілька разів на місяць, говорить Ніна. Ми то люди живі, хотілося, щоб хтось приїхав і оцінив нашу роботу. Ми стараємось, ми хочемо, щоб була церква. Ми Христа не предаємо, ми йдемо за Богом. Ми українці, ми будемо мати свою ж теж церкву. Ці світлини зроблені на зборах релігійної громади Дмитрівки. У селі мешкає 350 людей, прийшла 10-та частина. За перехід до Помісної православної церкви проголосували одностайно. Будемо ставити куполок, так ми вирішили. Куполок поставимо потеплі, це буде. Службу у цьому храмі відправлятиме протоієрей отець Василій. А це храм у селі Воскресенівка Богодухівського району. Його також оздоблювали самотужки, розповідає Тетяна Колпакова. У суботу її обрали головою місцевої релігійної громади. На збори прийшли до сотні людей. Це третина мешканців села, говорить Колпакова. За її словами, люди вирішили, щоб громада стала частиною Помісної православної церкви. Ми зможемо прийти в цю церкву, помолитися по українській мові, літургія в нас є, помолитися за наших односельців, атошників, які зараз боронять нашу землю. Ми зараз знаходимося в алтарі. Це у нас престіл, це у нас тут іконочки, лампадочка для проведення богослужінь. Так у Воскресенівці відслужили першу службу Помісної православної церкви України. За Україну, за її волю. Прокоментувати рішення парафіян двох селищ ми попросили прес-секретаря Харківської єпархії Московського патріархату В'ячеслава Потапова. Телефоном той сказав, що вважає це не переходом, а утворенням нових релігійних громад. Яким чином у Дмитрівці та Воскресенівці далі будуть служити священники Московського патріархату, у єпархії нині вирішують. По обіді на їх офіційному сайті з'явилась ось така заява. Жодний канонічний священнослужитель Харківської єпархії та жодна релігійна громада Харківської єпархії не приймали рішень і не виявляли бажання про перехід до будь-яких інших релігійних структур. І щодо заяви Харківської єпархії УПЦ Московського патріархату, наші колеги з інформагентства «Медіапорт» отримали такий коментар від заступника голови Харківської облдержадміністрації Анатолія Бабічева. Далі я цитую. Щодо священнослужителів УПЦ МП, так, жоден не перейшов. Щодо громад, це неправдива інформація. Ось я відкрив реєстр, каже пан Анатолій. У мене написано: Свято-Покровська громада Української православної церкви села Дмитрівка Богодухівського району. Щодо другої громади інша ситуація, тому що вона існувала, але чомусь офіційно не була зареєстрована. Тобто, по суті, це створення нової громади Православної церкви України. Також на сайті Харківської єпархії УПЦ Московського патріархату серед парафій досі значаться 3 з 4 громад, які перейшли станом на сьогоднішній день. Це Дмитрівська громада Богодухівського району, громада святого мученика Іоанна Воїна Харків і громада святого благовірного князя Олександра Невського, це село Чайківка Дергачівського району. Владико Митрофане, ось прокоментуйте, будь лака, те, що ми бачили у сюжеті, те, що відбувається, звичайно, і ці всі коментарі. Так, дякую. Після цих прийняття закону набуло чинності закону про перехід громади з одної конфесії в іншу, тому що конфесія Українська православна церква Московського патріархату, вона змушена буде перереєструватися в Російську православну церкву в Україні, тому що в них
церква державі агресора, і вони повинні назвати речі вже своїми іменами, не приховувати цього. Якщо вони хочуть бути в єдності з Московським патріархатом, з Російською православною церквою, вони повинні перереєструватися. Усі громади на сьогоднішній день, які будуть в Україні є, вони повинні перереєструватися або в Російську православну церкву України, або помісну православну церкву України. Тому 4 громади ми на сьогоднішній день маємо переходів на Харківщині, але ми знаємо, що на сьогоднішній день по Україні вже більше 300 громад перейшло. І на Слобожанщині, на Східній Україні це дуже заповільнює темп переходу, бо багато хто вагається ще з духовенства, багато хто ще думає, багато хто очікує, що відбудуться вибори президента, відбудуться якісь певні зміни. Приходиться пояснити У політичному курсі країни мається так, на увазі? багато пояснюєш, приходиться пояснювати їхньому духовенству, навіть яке ще на сьогоднішній день у Московському патріархаті, про те, що Томос здавався не під президента, Томос здавався для православної, помісної православної церкви. Тому вони очікують, що можливо таке буде, що зміниться президент і зміниться Томос чи щось інше. Ну, в них видається досить неправдива така інформація для парафіян. І я навіть наголошую про те духовенство цієї конфесії, що ви повинні правду говорити людям, тому що люди сьогодні бачать телевізори, читають пресу, слухають радіо, і вони бачать правдиву інформацію. І тоді виходить, що духовенство обріхує їм і говорить неправду. Тому на сьогоднішній день, після цього закону, 2/3 громади протоколом вони затверджують про збір селян, якби вони повинні зайтися в якесь приміщення, там, чи в храмі, чи в клубі там, в сільському, чи в міському, там десь вони повинні зібратися, і 2/3 голоси, якщо голосує про перехід до тої чи іншої конфесії, вони подають, засвідчуються протоколом, пишеться заявлення на ім'я губернатора, і цей протокол, заява на ім'я губернатора подається в облдержадміністрацію до в справах релігії, ну і до заступника, от якраз наголошую, до Анатолія Валерійовича Бабичева. Він якраз ці статути. Сьогоднішній день ще немає статутів єпархії. Вже цього тижня ми маємо теж проводити зараз зібрання єпархіальної ради. Ми теж маємо оголосити про те, що ми переходимо з Київського патріархату, який розпустився вже, але ми юридично повинні це теж провести єпархіальними зборами. Коли плануєте це зробити? Завтра у нас відбудуться єпархіальні збори, ми проводимо протоколом. Ми теж той протокол подаємо на Київ, і нам в Києві вже є сьогодні, вже прийшов навіть нам проект нового статуту єпархії нашої, Харківської єпархії. І ми подаємо протокол туди, і вони там затверджують підписом митрополита Епіфанія Блаженнішого, митрополита Київської України, ну і Міністерства культури. Вони затверджують, і потім статут повертається до нас, і ми починаємо реєструвати вже офіційно, юридично всі парафії, які будуть мати бажання. Це коли почнеться? Приблизно скільки весь цей процес займає час? Ну, я думаю, тиждень. На протязі тижня Мгм. ми, тому що сьогодні вже прийшов, от я наголошую, проект прийшов, ми після проекту подаємо на Київ, і з Києва через кілька днів, і там, через тиждень повернеться назад, вже підписаний міністром і митрополитом. А давайте якраз на прикладі тих громад, про які ми бачили у сюжеті, розглянемо, як вони переходять, як вони приймали рішення. Ви говорите, що рішення мають приймати 2/3 щонайменше від громади, а ось ми чули про село Дмитрівку, що на збори там прийшла десь 10-та частина від мешканців села. Ну, 2/3 Вони одноголосно прийняли. Так, да, тому що 2/3 на зборах протоколом. Там ми теж піднімали питання про те, що має чи бути все село прийти, чи збирати підписи по всьому, бо в деяких областях приходить те, що вони збирають підписи по всьому селу, якби село одночасно, тому що може хтось на роботі, може хтось, не можна сказати, що от таке число, повинні все село прийти. Ну, не можна людей заставити там. Це головне, що більшість людей, яка прийшла, проголосувала, вони обирали протоколом. Тому вони мають повне право юридично зараз оформитися. А ось дуже цікаво, яким чином поділяється кількість мешканців громади, між, якщо там кілька церков знаходиться одного патріархату, по-старому ми говоримо, ось там скільки людей мають прийти в одну церкву проголосувати, а скільки в іншу проголосувати, щоб там одна церква прийшла. Як це ділиться? Ні, кількості людей немає, тому... Тобто скільки людей прийшло на збори? Стільки прийшло людей на збори, більшості людей, там от в протоколі є зазначено, що кількість зібраних присутніх, скільки голосувало за, проти, хто утримався. А якщо це, наприклад, там 60-тисячне місто, а прийшло на збори там 15 людей, вони також можуть прийняти таке рішення? Ви розумієте, то не означає, що всі 60 тисяч є прихожанами цієї парафії. Приходять ті, хто вважають себе парафіянами цієї чи іншої громади.
Вони приходять, вони збираються. От ми бачимо, навіть це село Воскресенівка, вони юридично не були зареєстровані, вони зараз якраз подали, вони теж зібралися, але вони подали протоколом про нову реєстрацію. Але громада діяла Московського патріархату, ми чули, от жінка розказує, парафіянка, що до них приїжджав священик, який звершував богослужіння. Тому вони офіційно теж виявили бажання перейти, але так як вони не були в реєстрі, ми офіційно їх зараз будемо реєструвати як нову парафію, але з переходом. Якщо парафія вирішила перейти до Православної церкви України, а батюшка, який там служить, він не захотів переходити разом зі своєю парафією, хто тоді правитиме службу? Вони звертаються до мене, як правлячого архієрея. Вони теж не тільки протокол, вони пишуть прохання на моє ім'я, що ваше Преосвященство просимо прийняти в нас в лоно Харківської єпархії Православної церкви України. Якщо переходи, от ми зараз очікуємо кілька переходів з священниками. У Харківській області. У Харківській області, про те, що от єпархія виставляється, їм вигідно просто це виставляти, що не відбулося жодного переходу. Так, священик ще жоден не перейшов, але нас 2 священики перейшли до цього. До Томоса перейшло з Харківської єпархії 2 священики. Тому вони теж, ті громади, які будуть переходити, вони звертаються до мене. Якщо священик не переходить, вони теж пишуть прохання, просимо надати нам священик, який буде обслуговувати наші ці парафії. Якщо приходить священик, я просто видаю указ, що він залишається настоятелем далі діючої парафії, з якої він перейшов, і далі вони собі служать, моляться Богу, але по місній православній церкві. А може бути таке, що парафія переходить зі священником, але цього священника після переходу можуть переназначити в інше місце? На сьогоднішній день особисто я не розглядаю. Якщо громада задоволена священником цим, він залишається на місці, він служить. Тому що священник призначається для громади. Якщо громада задоволена, то він залишиться, він буде там служити, він буде там молитися, тому що він призначений для того, щоб разом з громадою йти до спасіння. А як бути з будівлями, з церквами, які побудовані, з майном, з іконами? Часто це коштовні речі. Це кому належить і що куди переходить? Будівля, чи всі там атрибутика церковна, там церковні речі. Це є власністю громади, тому що священник чи єпархія це не купує і не дає. Це є власністю громади, і коли громада вирішує перейти, це майно теж переходить з ними в цю чи іншу конфесію. А якщо, наприклад, церкву будували за гроші благодійників, і ці благодійники давали саме на церкву, Українську православну церкву, яка у єднанні з Московським патріархатом. І якщо, наприклад, ці люди там проти того, щоб тепер парафія ми переходила. Ми сьогодні бачимо цю ситуацію, що є в нас вже такий випадок навіть у місті Харкові, що жертводавець, який будував, він перейшов помісно в православну церкву. І громада на даний час ще залишилася. Але я розумію, що це буде з часом все рівно, тому що буде діє там ще місяць чи 2 перереєстрація, і вони повинні перереєструватися, і вони повинні поміняти всі таблички. Що вони, що ми повинні поміняти таблички на Православну церкву України чи Російську Православну церкву України. І люди багато сьогодні загублені в тому, що вони всі думають, що вони ходять в українську церкву. Ось сьогодні, навіть проходячи повз одного храму, я спеціально звернув увагу на табличку українськими буквами, як люди мені розказують, владика ж українськими буквами написано, що це українська церква. Так, звичайно. Але вони не вказують в дужках, що це є Московський патріархат. Багато вони кажуть, що вони не є з Московським патріархатом. Вони багато розказують людям, що на сьогоднішній день теж тому ж це ще ні про що не говорить, що далі після наших хрещів інші там треба це. Але це вже є на совісті тих духовенства, яке обманює народ. У нас сьогодні просто немає представника Православної церкви Московського патріархату, тому зараз ваші слова не можемо коментувати, але готові, в принципі, надати можливість представникам Української Православної церкви, яка в єднанні з Московським патріархатом, виступити, якщо вони забажають. Чи є суперечки на сьогодні вже щодо храмів у Харківській області між тими парафіями, які хочуть перейти, і Московським патріархатом? Поки що таких ще немає у нас. Випадків немає. Ті 4 громади, які вони перейшли добровільно. Ми бачили, що це приватні будинки, на які встановлений хрест, це не ті великі, дорогі. Ми хочемо сказати, споруди. що не в всіх селах і не в всіх містах є типові храми. Тому переїхати по тих дальніх селах, це всі перероблені з будинків храми. Навіть взяти та сама Богодухівщина, там не є багато типових храмів.
От я проїжджав кілька разів, тому що у нас там і Зарабінка село є у нас, і в місті Богодухові ми зараз поставили палатку, де звершується вже богослужіння. Де А я зараз готується попрошу режисерів показати відео, як виглядає ця палатка. Ви про неї розкажіть, будь ласка, чому саме так і що там буде. Ну, це виділення, навіть не виділення, це було. Ось ми можемо бачити, як це виглядає. Так, це була куплена земля під храм Святого Духа, громада була зареєстрована там офіційно, дія. І цього був року, Київський патріархат? Так, це був Київський патріархат, і цього року, ну, минулому ще 19-му році, був туди призначений священник, і я перед Різдвом їздив туди, звершив освячення, закладання якби каменя Христа під будову, і щоб в зиму не входити, якби, служити на вулиці, там під Христом, було вирішено поставити тимчасову палатку, щоб народ міг прийти туди собі молитися, звершувати там богослужіння, якісь свої потреби, тому що ми бачили теж недавно випадок в Богодухові, коли людина була похоронена нашим священником, то навіть записку не хотіли брати в храмі Святого Духа Московського патріархату приймати. І тому там, ну, це палатка тимчасова, якби, для звершення богослужінь на той момент, коли побудується там новий типовий храм. Православної церкви України. Православної вже. церкви України. Чи може єпархія, ну, Харківська єпархія УПЦ МП не погодитися з переходом парафії і, наприклад, залишити свого священника? І ось ви призначаєте, коли парафія вирішила перейти, ви призначаєте свого священника, а там звідси не пішов священник з Московського патріархату. Чи можливі такі випадки, чи готуєтеся ви до них, і чи є шляхи вирішення таких можливих конфліктів? Ну, конфлікти вирішені. Якщо громада перейшла, а він не перейшов з громадою, тому громада, ми бачимо зараз в інших областях оці всі випадки, проходимо, коли громада просить просто залишити цього священника, цю громаду і це село, і вони призначають, і вони ставлять його до відома, що нашу парафію вже обслуговує і такий-то священник. Громада повноцінно і повноправно має собі обирати священника. Тобто священник Московського патріархату має погодитися, навіть якщо, наприклад, єпархія може не згодитися з переходом. Да? Ні, звичайно, тому що, я кажу, це є власність громади, якщо громада перейшла, тому священник може він приїхати, але храм буде закритий, чи служіння буде вести той священник, якого обрала громада. Ну, якщо вони підуть на такі конфлікти, ну, це вже буде на їхній, знову ж таки, совісті, тому що вони розуміють, що ця громада вже не їхня, вона вже перейшла, вони повинні з ним змиритися. Ну, ви спілкуєтеся з колегами з інших українських церков. Які ви бачите настрої сьогодні на Харківщині? Серед священників, наприклад, між єпархіями? На сьогоднішній день, ну, багато говорю про те, що звертається духовенство вже навіть. Бо вони теж починають розуміти, що на сьогоднішній день, якщо перейшла громада, він залишається без нічого. І йому треба буде очікувати, ну, якби єпископ правлячий чи одної, чи другої єпархії може йому не надати. Він скаже, от ти не зумів, щоб не втримав цю громаду, ну, тому йди собі шукай щось інше. І коли кілька священників це побачать, ну, от, наприклад, ці два села Богодухівщини, вони там, для них це було як додатково, вони туди їздили, це не були їхні постійні правлячі місця, тому що вони мали там інші за собою закріплені, але указом, якби вони були призначені обслуговувати ще ті села. Ми бачили ці навіть укази, які священники були туди призначені на обслуговування цей. І тут, якщо один і два побачать, що громада переходить, вони почнуть теж переходити. І є на сьогоднішній день дуже багато дзвінків, але вони політично всі чомусь очікують 31 березня, хто прийде до влади. СЕТ Релігійно-інформаційна служба України створив інтерактивну мапу переходів православних парафій. Ця мапа існує вже кілька років. Спочатку вони відображали перехід з-під Московського патріархату до Київського, українських православних церков. Нині вона показує перехід до Православної церкви України з Московського патріархату. І у 2019-му якраз, якщо придивитися до Харківської області, це там поки що відображені 3 громади, які прийшли. Можливо, тому що одна була новостворена. 4 громади – це початок, і ви чекаєте масового переходу. Ось ви говорили, що кілька вже парафій там готуються до переходу. По-перше, кілька – це скільки? Ну, порядок хоча б цифр. І які тенденції ви зараз спостерігаєте? Ну, 4 переходи – це початок тільки. Це початок, і це початок ті, які відважилися, тому що теж існувало таке, хто зробить перший крок. От зараз переходить ще одна громада нас, але, кажу, вже буде переходити зі священником. І вони теж чекають, тут інші священники чекають, от він перейде, що буде з ним.
Ну, він теж готовий до того, що його правляча архієрей на сьогоднішній день, якого він ще служить, вони зараз, бо ми бачимо це по Україні, вони видають укази про заборону священнослужіння, звершення різних там таїнств, це все. Але ми приймаємо, на це уваги не звертаємо, тому що ми є православна церква, ми є канонічна церква. Якщо вони колись нас називали розкольниками, то сьогодні вже цього вони не можуть робити, тому що розкольниками стали вони тепер. Бо тому що Російська православна церква відкололася від світового православ'я, вони відкололися від сопричастя з Вселенським патріархатом. Але тому Вселенський патріархат не припинив з ними євхаристійне спілкування, це називається, Ну, да? тому що, Вони їх визнають як канонічну звичайно, церкву. тому що вони як матір церкви, вони очікують, знаєте, як кажуть, кожна мати, дитина там є хороша, а де дитина щось погане зробила, мама очікує, що та дитина усвідомить сама і повернеться і буде все робити дуже добре. Тому Вселенська церква це розуміє, тому що вона матір. І вона, як кожна любляча матір, кожну дитину, вона обніме, приголубить і прийме. Тому вони зараз походять собі, подивляться. От ми бачимо вже теж Афон. Зараз наш один із єпископів служив цього тижня вже на Афоні. І більшості монастирів підтримали Вселенського патріарха, вони підтримали помісну церкву. І теж 3 числа була інтронізація блаженнішого Епіфанія митрополита Київського на митрополита Київського, була в Святій Софії, була ця інтронізація, і були представники Афону. 2 монастирів були. Хоча спочатку Афон мовчав щодо Томосу у перші дні. Там. Ну, вони теж багато церков, от болгарська перша тільки визнана, бо кожна теж грузинська зараз чекає хто інший, ну багато хто вважає, але ми бачимо, що жодна церква не була зразу визнана. Давайте до Харківщини. Ми на мапі бачили, що на Харківщині процес переходу значно менш масштабний, ніж у центральній або західній Україні. Поясніть, будь ласка, з чим це пов'язано і яких масштабів переходу ви очікуєте у нас тут? Ну, почнемо з того, що Харківщина, Слобожанщина, ми на кордоні з Росією. Друге, багато хто боїться зміни, там ще чогось. Друге питання, чому багато, наприклад, Вінниця, Хмельниччина? Тому що, наприклад, взяти Хмельницьку область, там 1000 парафій було Московського патріархату. У нас на Харківщині зареєстровано тільки 370. І якщо взяти пропорцію, то звичайно, що у нас не може сьогодні тих 370 перейти. Якщо на них там перейде 370, то все одно частина там залишиться. Тому сьогодні найбільше там є переходів. Це є Вінницька, Хмельницька і Волинська. Це області, бо тому що взяти, наприклад, Львівщина, там вже і так перейшло 17 парафій, і в них і була маленька єпархія. Там вже є райони, що немає вже жодних цей. Нас поки що 4, тому що вагаються, ще поки що бояться. Хоча ми бачимо, що духовенство Московського патріархату – це одні галичани родом. І вони би мали щось якось подумати, щось, але ми очікуємо. Я завжди говорю про те, що я 6-й рік на кафедрі, і я 5 років чекав, то ще півроку я почекаю. Чи планують, от ви казали, що сьогодні на Харківщині 370 парафій Української православної церкви у єднанні з Московським патріархатом і 15, ви перед програмою говорили, діючих парафій Православної церкви України. Ну, точніше, зараз ще це Київський патріархат чи вже Православна церква України, ці 15 парафій? Ну, в принципі, вони будуть у Православній церкві України. Тому що ми очікуємо зараз єпархіального статуту затвердженого, і ми почнемо перереєструвати ці всі громади. Чи плануєте ви стимулювати вірян до переходу? І яким чином по Харківщині? Ну, наприклад, я буду цього тижня їхати в один район. Ну, в мене зараз заплановано 3 райони поїхати на запрошення людей, тому що не було такого, наприклад, що вони хочуть, щоб приїхав єпископ. Ну, було на Свалківському районі така ситуація, що вони хотіли, щоб приїхав єпископ, і їм роз'яснив, пояснив, що як вони переконати це. Я їздив, ну там просто нова громада реєструвалася, ще Київського патріархату, тому люди хотіли, а канонічне, не канонічне, а як, якби історично це. Сьогодні зовсім інша ситуація. Народ сьогодні теж хочуть пояснити, зараз перше питання стоїть про Томос. Що таке Томос, як він надавався, пояснити людям, що ми є канонічне, що таїнство всі здійснені. І люди хочуть почути з уст єпископа. І тим більше, що я був делегатом і об'єднавчого собору, і інтронізації блаженнішого митрополита Епіфанія. Тому я буду зараз, в мене є виїзд в 3 райони для спілкування з людьми, для того, щоб людям пояснити і розказати. Ніхто їх не буде агітувати про переходи, ніхто не буде заставляти. Тому ми
очікуємо, що люди повинні це робити самовільно і самі повинні це, щоб не було, що заставляють їх переходити силою чи ще. Ми не очікуємо таких переходів. І ми не благословляємо, щоб хтось силою когось заставляв переходити в Православну Церкву України. Ви очікуєте суперечок всередині парафії? Будуть вони. Що рекомендуєте людям у цій Будуть ситуації вони, робити? і людям що рекомендую, священникам. тому священника треба, щоб священники підготовлювали людей. Підготовлювали в якому смислі, щоб вони людям пояснили правдиву інформацію. Бо тому що люди на сьогоднішній день говорять про те, що багато вже наслухані є в телевізорі, в газетах, там, в радіо, і народ самі бачить, що от є така церква, є Томос, є то, давайте ми переходимо. Це досить багато ще було інформації про те, що народ, але тут вони хочуть ще почути свідомості. І священник повинен їм підтверджувати це, що вони, оце є правдива інформація, яку вони бачать, яку вони чують, що це не є нічого поганого. І тому, коли народ сам, вони от є А якщо багато. священник не роз'яснює, або у нього інша мета, можуть люди звернутися до вас, запросити до себе, щоб Тому ви от я роз'яснили? їду зараз в 3 райони, я буду їхати, щоб людям пояснити, розказати, що як до чого. Я вам дуже дякую, владико Митрофане. Сьогодні гостем студії був архієрей Харківської єпархії Православної церкви України, єпископ Харківський Богодухівський Митрофан. Ми говорили про те, як має відбуватися перехід релігійних громад від Православної церкви Московського патріархату або Київського патріархату до Православної церкви України, бо є у нас новий закон. Дякую вам за участь у програмі, дякуємо за увагу і на все добре.